Одеська область посіла 11-те місце за темпами падіння економіки. У Держстаті повідомили, що у 2020 році ВВП регіону скоротився на 4,2%. Середній кризовий показник по Україні становить 4%. Експерти зазначають, що економічні здобутки нашого регіону могли би бути вищими, якби не посуха. Минулого року врожай був удвічі менше, а це відразу мінус 400 мільйонів доларів для аграріїв. Зазначу, що велике економічне падіння продемонстрували й інші степові регіони з розвиненою промисловістю. Економіка Миколаївщини скоротилася на 8,5%, а Дніпропетровщини – на 9%. Основними чинниками кризи називають карантин та неврожай.